153 пункти незламності відкрилися у Закарпатті. Один з них – біля підрозділу ДСНС на вулиці Верещагіна. Тут розгорнули палатку з усім необхідним для людини, аби пересидіти, до прикладу, коли нема світла. Тепло та електрику подали за допомогою генератора. Всередині облаштували мінімальний комфорт – столи, стільці, кілька лежаків, теплі речі та покривала. Також міні-буфет, мікрохвильовка, чайник, аби приготувати гарячі напої та смаколики для перекусу. Подбали і про зв'язок. Можна підзарядити мобільні телефони, ноутбуки тощо. Мережа ДСНС Wi-Fi. Бачите, яка швидкість. За необхідності фахівці, які будуть нести вахту, нададуть психологічну та медичну допомогу. Для цього тут все необхідне передбачили. Медична сумка упакована, зроблена, тонометр маємо, тонометр для вимірювання артеріального тиску. Якщо буде погано людині, щоб ми знали, що який тиск і то все. Є в нас, якщо буде зимовий період, гололід, зима, і от якщо, не дай Бог, поламались, ми вивихнули, у нас є отакі прекрасні шини, які йдуть, на то накладається, рятується і мобілізація, і транспортування його вже у медичний заклад. Перше, от мішок амбу. Тож, коли йде невідкладка, невідкладна медична допомога при надаванні, коли чоловік є відсутності свідомості, тобто надається перша допомога при серцево-легеневій реанімації. Повністю є на то у нас. Пункти незламності відкриті цілодобово. Нашою службою в Закарпатській області було розгорнуто на базі пожежно-рятувальних підрозділів 26 стаціонарних пунктів незламності. Додатково є палатки, це пересувні пункти незламності, їх є 10, і ми можемо ще додатково на базі автомобілів підвищеної прохідності 2 пересувні пункти незламності забезпечити. Вони всі приблизно дотримуються певних вимог. Відповідно до ініціативи президента, роботу пунктів незламності організовують як фахівці ДСНС, так і органи місцевого самоврядування, райдержадміністрації. У перспективі мають бути облаштовані у кожній громаді і кожному населеному пункті краю. Сьогодні в Закарпатті вже працює 153, 117 пунктів незламності працює саме в комунальних установах місцевих органів влади, а також місцевих органів самоврядування. Інші пункти незламності працюють на базі ДСНС, також у них є мобільні пункти незламності, які відповідно від ситуації, яка буде складатися в регіоні, можуть виїхати на те місце, де буде скупчення людей, яким буде потрібна допомога. Завдання номер один – це надати людям можливість зігрітися, можливість заряджати мобільні телефони, гаджети, отримати консультацію лікаря. Максимально дбаємо про наших українців і створюємо максимальні умови саме по назві цього пункту – незламності. Ми, український народ, незламний, ми, не дивлячись ні на які ракетні бомбардування, будемо тримати далі свою позицію, боротися за свою незалежність. Знайти адреси найближчих пунктів незламності можна на сайті незламність.gov.ua, а також на сайтах рятувальників обласних адміністрацій та президента. До слова, мапа постійно оновлюється, і кількість пунктів буде тільки зростати.